7 ранку. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Вітаю. У Харкові сьогодні суд обиратиме запобіжний захід для водійки «Лексуса», яка спричинила страшну ДТП. Аварія, що сталася в середу ввечері, забрала життя 5 людей. Ще 6, серед них і вагітна жінка, в лікарні. Позашляховик, за кермом якого була Олена Зайцева, на перехресті зіткнувся з іншим авто і вилетів на тротуар біля пішохідного переходу. Харківська поліція повідомила, що менше ніж за 2 роки кермування дівчину 6 разів штрафували через порушення правил дорожнього руху. Тепер за ДТП з тяжкими наслідками їй загрожує до 10 років в'язниці. Водій другого авто у справі проходить як свідок. Доба у зоні АТО минула без втрат. Було 15 ворожих обстрілів. Із 7-ї вечора до півночі бойовики вели вогонь по Авдіївській промзоні. На Приморському напрямку з гранатометів стріляли по Водяному. На Луганщині – по щастю. Військові кажуть, ворог активізував свою розвідку. Диверсійні групи раз по раз намагаються прорватися крізь оборону українських армійців. Більше розповість Руслан Смещук. Это вот начинаем отсюда и туда уже дальше поедем. К нам на позиции там будет намного побольше, поинтереснее вот этих таких приходов. Каждый божий день вечером. С вечера начинается. Приморський напрямок, військові позиції під окупованою Новоласпою. Це неподалік Волновахи. Степ довкола, увесь у вирвах від снарядів та ракет. Армійські укріплення тут одразу з кількох боків межують із позиціями бойовиків. В хорошу ясну погоду можна рукою вийти, друг другу рукою помахати. Видно дуже добре. І вчора там був коректировщик, тому що вчора щось це по нам вони... Делали обстрел, были хорошие попадания, пока мы корректировщика не сняли, не убрали. Зазвичай обстреливают ночи, а в день бойовики постоянно зміцнюють свои позиции. Они неделю уже укрепляются там, и там видно и бревна тягают, ну что, зарываются нормально там. Там серьезно у них подготовка идет, и по всей линии, вот оттуда. И... Активизовалися и ворожі диверсанти. Був туманчик, и пытались пройти. В тил наш. Ну, вчора їх відігнали, застосували стрілецьку зброю. Почти кожну ніч за заход. У них пройшла ротація. За даними розвідки, ротації підрозділів бойовиків відбулися і на інших ділянках фронту. З цим військові і пов'язують нинішнє загострення у зоні АТО. Руслан Смещук, Вадим Ревун та Євген Малярчук. Новини телеканал «Інтер». Верховна Рада напередодні ухвалила медичну реформу. Тепер хворі самі зможуть вибирати собі сімейного лікаря, і що більше пацієнтів буде у фахівця, то більше він зароблятиме. Безкоштовними лишаться невідкладна допомога, тобто виклик швидкої, первинна допомога, звернення до сімейного лікаря, паліативна допомога для смертельно хворих і пологи. Платними стануть не екстрена стоматологія, естетична медицина і звернення до вузьких спеціалістів без керування сімейного лікаря. Видатки на охорону здоров'я збільшили з 3 до 5% ВВП. На Дніпропетровщині від отруєння грибами померли 3 людей. Напередодні лікарі не змогли врятувати 37-річну жінку. Експертиза показала, вона з'їла бліду поганку, коли гостювала у знайомих. З нею швидка доставила подружжя, яке, власне, і пригощало грибами. Дружина у вкрай тяжкому стані, у чоловіка середній ступінь. Він розповів, гриби їм принесли сусіди, назбирали у лісосмузі. Они просто, ну, рядом с нами жили, они говорят, мы насобирали грибов, и не хотите у вас есть. Решили приготовить. Ну, приготовили, а утром уже вызвали скорую. Рвота, потом пронос пошел, в глазах начало мутнеть. Умерло уже 3 больных. Умер больной в Новомосковске, умерла больная в Марганце. Умерла у нас больная сегодня в 5 утра. Больная 37 лет, которая из этой вот компании. Смертельная доза бледной поганки 3 грамма всего. Поэтому вот те, кому не повезло, съел этот кусочек гриба, и это смертельная доза. У Миколаєві сварка між підприємцями переросла в стрілянину. Інцидент стався на ганку одного з ресторанів. Власник ринку намагався поцілити в свого орендатора. Подробиці в матеріалі.
Сутичка сталася біля входу у цей ресторан. Сюди на переговори з'їхалися власник одного з продовольчих ринків Агадін Магерамов та його орендарі. Спершу спокійно спілкувалися між собою у закладі, та на вулиці, коли роз'їжджалися, власник ринку дістав з машини пістолет і почав погрожувати орендарю. Я схватила його за борт рубахи і почала тягнути, реально розумію, що він зараз попаде мужу або в пах, або в ногу, або в живот. Вот. И он таки выстрелил, но не попал. И он мне начал этой рукояткой пистолета просто бить по голове. Підприємці кажуть, власник ринку Агадін Магерамов намагався змусити їх продати свої кіоски за мізерну ціну. А коли Марина з чоловіком відмовилася, спалахнула сварка зі стріляниною. Марину з місця пригоди забрала швидка. Виставлен діагноз сотрясіння головного мозга, підозріння на перелом свода черепа, ушиблені рани лиця. От предложенной госпитализации для дальнейшего наблюдения и до обследования больная отказалась. Слідчі зібрали на місці пригоди гільзи, вилучили і сам пістолет. Зброю направили на проведення експертизи, експертного дослідження. За даним фактом тривають слідчі дії. Правоохоронці встановлюють всі обставини події. Чи брати під варту власника ринку на час розслідування, має вирішити суд. На самому ж базарі, побачивши камеру, продавці одразу розповіли, це вже не вперше, коли їм погрожують зброєю. Кажуть, будували павільйони власним коштом, а тепер їх силоміць змушують платити оренду. Ми давно з ним конфліктуємо по поводу того, що цей ринок строївся за наші гроші. Он собирал деньги, причем деньги большие. Человек вообще, честно говоря, психически нездоров, не уравновешен. На меня он уже не один раз бросался с пистолетом тоже. Я тут как бы, ну, активист. Поспілкуватися особисто з Агадіном Маграмовим не вдалося. На робочому місці бізнесмена ми не знайшли. Двері адміністрації зачинені. Любов Кукла, Кирило Ющишин, Ігор Попов. Новини. Телеканал Інтер. Миколаїв. Солодощі зі смаком щастя. Саме так називають свої хендмейд ласощі волонтери у Чернівцях. Ось уже понад півроку вони випікають торти, еклери та роблять зефір. А за вторговані гроші купують обладнання для дитячої поліклініки. Що придбали цього разу, бачили наші журналісти. У день і вночі ця тендітна волонтерка випікає солодощі, пряники, зефір, еклери та торти. Катерина Пономарьова готує за власним рецептом. Усе лише з натуральних інгредієнтів. Пряник – це яр-терапія. Особисто для мене. От і ти сидиш і малюєш. Ти зараз теж спробуєш. Спробуєш. Люди кажуть, талант. Нічого не талант. Потрібно мати бажання, любити те, що ти робиш, і щоб не тремтіла рука. Все, більш нічого не потрібно. Ну і терпіння, звичайно. Ідея випікати солодощі волонтерам спала на думку півроку тому, коли Катерина завітала в дитячу поліклініку. Тоді лікарі розповіли, не вистачає медичного обладнання. Тож жінка взялася за справу. Створила онлайн-кондитерську. Домашня випічка одразу ж припала до смаку містянам. Торти покупав на дітські дні народження, на моєму не дарили торт. Все класне, вкусне. Ну, саме головне, ну, просто натуральне. Ще і мета така, що ти покупаєш не просто, як би, ну, как бы люди, чтобы заработали и лучше жили. Ты покупаешь, чтобы люди жили, дети жили лучше. Спершу для поліклініки придбали електрокардіограф, згодом – енцефалограф. Волонтерка ж вишукувала нові рецепти, випікала тонни солодощів і таки заробила на нове медобладнання. Цього разу придбали тренажери для кабінету зору. Ми просто хочемо, щоб наші діти були здорові. Все, крапка. Ми просто хочемо, щоб наші діти жили у нас в місті, щоб не лікувалися вони Бог знаде. Ми просто хочемо, щоб вони мали можливість лікуватися безкоштовно. Ось так. Лікарі радіють подарунку, адже таке обладнання допоможе лікувати найменших пацієнтів. Раніше подібні тренажери були доступними лише в приватних клініках. За умов придбання цієї нових тренажерів ми покращимо, звичайно, покращимо роботу нашого кабінету, збільшимо кількість діточок пацієнтів, які потребують допомоги. Зараз волонтери збирають гроші на наступне придбання. Апарат для діагностики бінокулярного зору вартує понад 120 тисяч гривень. Ольга Теребинська, Ольга Паламарюк, Ігор Ріга. Новини телеканал Інтер. Чернівці. Величезну печеру на місяці виявили японські вчені. Довжина підземного тунелю майже 50 кілометрів. Він утворився близько 3,5 мільярдів років тому внаслідок вулканічної активності. Фахівці планують використати знайдену печеру як постійну базу для астронавтів, що будуть висаджуватися на місяці. Тунель захистить їх від сонячного проміння і таким чином врятує від радіації. У Лос-Анджелесі поставили фургон, який імітує семибальні землетруси. Усередині умебльована кімната. Щойно туди хтось заходить, вона починає трястися. Завдання людей – впасти на підлогу та закрити голову руками. Таким чином рятувальники намагаються підготувати містян до можливого стихійного лиха. На тренування записують цілі школи та робочі колективи.
Поки що все. Свіжий випуск новин о 8:00. Тоді побачимося. До зустрічі.